45. Я 45 сюди приїхав з Польщі. От і останній. А з якого місця? Львівського області. А Ілеве Літва? Ілеве Літва. Я десь 30-го року. А, без 30-го? То ви пам'ятаєте? А як же? А, то старенький. Але на війні ви не будеш? Де, що, де? Партизану? Він кулі збирав. А тато партизану? Ні, тато теж не був. Слухай. Бо я теж. А ви котрого року? 44-й. 44-й. Ага. То ви, а ми 43-го. Ну, то ми ровесники. Можна сказати, що того самого. Ровесники. Ха? Молоді. Молоді, так. Ви, дядушка? Не видите, що я за дівчатами заглядаю? Так. Пан Адам мав ще старшого брата. Ну. Був свого року. З 30-го. Ну, з 32-го був, так. І коли вони там сперечали, хто що діти знає на козаках, то старший брат мовив, що то з нас, а то мовив, що то трохи не так, трохи так, а старший не витримує і мовить: «Що ти знаєш? Тебе мама в пердолі привезла». Ну то так, ну в паленках. Так, так, так. В паленках. Пілюха! А ти як повідав? Пердолі! А що таке перділ? Запаска! То запаска! То запаска! То ще називає запаска. Запаску береш, потримаєш і ложиш щось. Ну а я зрозумів, що мама ще не пердолі. Мама ще має запаску? А що Петро робить? Хто ще бере такий фартух? А чого він не був делегатом? А я треба щось пшеність до фартуху. Зліво запаску, завінево і на плеці і пошло. Ні. Околічка, ти мабані запаску. Щось там треба взяти. Беже запаску. Стримує, забіян якою на плеці. Ідемо собі. Ну то добре. Дай вам Боже здоров'я, щоб Костів там, gdzie pojechali. Ale tu ten kościół rozebrali, nie ma go. A to jest kościół ten tutaj, na kozaka. Żona jeszcze siedzi. No tutaj jest. Do góry nogami, z tej wysokości 3 metrów. Środek waszego kościołu tutaj. A to jest środek kościołu tam na Pyżanach, co? Tak, oni wszystko to, co tutaj jest, to zabrali stąd, jak wyjeżdżali z księdzem i tam sobie zrobili kościół. Nerki nie działały, wątroba nie pracowała, ja jeszcze 2 km. A to jest tam, to jest w Pyżanach, za czasów niemieckich, jak wyglądał ten budynek, tam była kiedyś masarnia, a teraz mieszkają ludzie, normalnie przerobili na dom, taki mieszkalny. To jest wasz kościół, to jest kral, ten co tutaj był z Ferencowiczem i dzieci, co były w komunii tutaj. A tutaj ten kościół, co na Pyżanach. A tutaj jest widok namalowany na obrazie, tak jak zapamiętał ten, co malował. I też taki widok namalował na budynku w Pyżanach. A to jest zdjęcie z tego miejsca, gdzie ma spać. To jest malunek, a to rzeczywiście coś takiego jak... Я тобі.